Сьогодні у Києві під Міністерством оборони тисячі людей прийшли вимагати у військових врятувати бійців під Іловайськом. Пристрасті вирували не на жарт, бо гинуть люди. Деякі відчай дух намагалися навіть штурмувати оборонне відомство. Лунали гасла щодо призначення міністром оборони командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, а також про скликання чергового Майдану. З масштабної акції протесту повернулися наші журналісти. 15 хвилин до початку мітингу, а людей вже декілька сотень, і вони продовжують прибувати. Окрім родичів, солдатів і самих бійців, тут звичайні громадяни, які почули заклики командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка і терміново з'їхалися із усієї України. Усі вони вимагають деблокувати підрозділи, які опинилися в оточенні під Іловайськом, і надіслати на підмогу важку техніку. Вони вже три тижні в окруженні. Не можуть. До них ніхто не... Як вони вийдуть? У них один чи два танки і автомати. Єдине, то, що вони вчора поймали 8 сепаратистів, там було 3 машини і немного боєприпасів. До мітингувальників виходить генерал Геннадій Воробйов, намагається заспокоїти людей. Ми вже передали Міністерству внутрішніх справ важку техніку. Там вже буде приймати міністр щодо перерозподілу серед підрозділів, які підпорядковані безпосередньо Міністерству внутрішніх справ. Утім, люди генералам вже не вірять і вимагають пустити їх у високі кабінети. На вході починається неймовірна тиснява. Хтось непритомніє, хтось намагається виламати двері. Чоловіки, відійдіть від дверей, заходять тільки жінки. Генеральський батальйон! Зрештою, за ворота пускають матерів і дружин бійців. Утім, виходять вони ще більш розлючені. Вони просто у матерів виривають серця. Вони думають, що ми їм простимо. Ні, ми їм не простимо. Ми з понеділка встановлюємо возле президента палатку матерів. Ми там будемо жити, ночувати, требувати. Ні, ми їм устроїмо материнський майдан. Заспокоїти людей намагаються бійці батальйону «Донбас», які через поранення змушені були повернутися додому. Утім, мало хто їх слухає, а у декого вистачає совісті називати своїх захисників брехунами. Що ти брешеш? Що в них стаєш? Вони в оточенні! Там ситуація погана. Комбат Семенченко пише правду. Просто пацани, на відміну від людей, які тут тримаються, нервів у них вистачає, патрони у них є, їжа у них є. Всі накази віддаються насправді там на місці, на вулиці прямо. Є сміливість, ідеш в атаку. Нема сміливості, знаходиш причини, не йдеш в атаку. Генштаб, який тут якісь накази видає, нічого там не вирішує. Загальної паніки не розділяють і бійці Айдару. Просять людей опанувати свої емоції, трохи подумати. Хоча й визнають, мітинги потрібні, аби генерали бачили, що українцям не байдуже. Бувають дурні бійці, які там перед бойовими операціями починають телефонувати. Кажуть, а ми йдемо дружина, мамонька, ой, знаєш, ми там завтра йдемо там штурмувати Луганськ, умовно кажучи, розумієте? А потім кажуть, ой, а ми пішли штурмувати, а нам там зграда прилетіла. Це там генерали в штабах, сволоч така, зливають інформацію. Людей вже біля 2000, вони починають займати проїжджу частину. Водії в основному реагують нормально і тихо розвертаються. Але ось цей бус намагався прорватися через натовп і зачепив жінку. Врятувати на хабу від розлючених людей змогли лише правоохоронці. Він чоловіка збив. Що, не ясно? Оформляйте його. Тим часом на переговори до Генштабу зайшли представники добровольчих утворень. Вони вже вирішили, днями створять два батальйони із резервістів Донбасу і правого сектора, які стануть під крило Збройних сил. Відтак зможуть отримати важке озброєння. Получили довольно-таки достовірне завірення того, що вони почнуть нам дійсно реально допомагати, щоб ми не віджимали самі оружие, щоб ми не іскали боєкомплекти. Ми будемо становитися армією. Частина мітингувальників, не дочекавшись результатів переговорів, вирушила під адміністрацію президента. Там також відбулася масштабна акція протесту.